Знову ворог не пройде. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України продовжує вдосконалювати оборонні рубежі у північній операційній зоні. Не може цьому завадити навіть негода. Що допомагає будівельникам у роботі, знає Анатолій Журавльов. Він побував у прикордонні Чернігівщини. Попри мороз і сніг, будівельники буквально вризаються в землю. Працюють із технікою, і вручну. Це північна операційна зона. Тут продовжується створення потужної системи інженерних загороджень. Все добре триває. Ми обробляємо окопи, щоб вони не обвалювалися. Все гаразд, всі дружать, всі, немає ні одної сварки, я на цьому об'єкті ще не бачу. На цій ділянці будівельники риють траншеї та облаштовують оборонні пункти. Я багато втратив рідних, і зараз там брат. Тобто, ну, я розумію, як воно там. Я там був. Ростислава повномасштабне вторгнення Росії застало на Донеччині. Він був діючим військовим. Тепер, після закінчення служби, підвищує обороноздатність Чернігівщини. Зараз це моя допомога військовим. Не можу там на фронті, але можу тут. Робота триває нормально, в принципі, все хорошо. Да? Погодні умови – це не поміха. Створення оборонних рубежів ведеться під контролем військовослужбовців. Коли цивільні будівельники закінчують свою частину роботи, до справи стають бійці інженерних військ. Наша задача була встановити бетонні блоки, почистити його від снігу, щоб, ну, щоб воно рівно стояло. Для, то не відповідно потрібно для цілісності конструкції. Хорошу роботу хлопці проробили. Ну, все відмінно, все подобається. А ось іще один елемент оборонного рубежу – лінія протитанкових пірамід. Зараз ставимо зуби і натягуємо проволоку колючку, яговицю натягуємо, укріпляємо її, проволока в'язальна, все закріплюємо, щоб було все чітко. Обов'язково в будь-яку погоду, тому що ми знаємо, що нашим хлопцям треба допомагати. Тут також буде робота для військових. В подальшому це ще буде заміновано після того, як цивільні люди підуть звідси. Це все необхідно для того, щоб створювати одну із смуг інженерних загороджень, не вибухового, а в подальшому, коли вони будуть підсилені мінами, вибухового типу. Командування Об'єднаних сил ЗСУ вирішило проінспектувати гідробіт. Обшивом обв'язуємо, там же зараз порнемо полички, буде аж ракяги. За даними командування, у північній операційній зоні протягом останніх місяців фортифікаційне обладнання смуг збільшено на понад 60%. При кордоні Чернігівщини обстановка контрольована, ніяких наступальних угруповань ворогом не створено. Але ворог здійснює обстріли з артилерії і мінометів, намагається застосовувати диверсійно-розвідувальні групи, а також запускає в небо ворожі ударні дрони. Сили оборони діють на упередження та відповідають адекватно. На ці об'єкти в подальшому, у разі зростання загрози, будуть готові прибути додаткові бригади, які займуть підготовлені позиції. На цій ділянці підрядник пообіцяв завершити роботи протягом місяця. Ну, тут, скажімо так, немає віддиху. Дощ, грязь, мороз, а робити то треба. І, скажімо так, люди на це йдуть кріпко відповідально, переживають. Нас консультують, нам розказують, підказують, як робити висоту. Сьогодні тут трошечки, благодаря морозу, перетряхло, що ми можемо десь технікою щось обратно підкопати. Самі ж будівельники наголошують, попри напружений ритм роботи та нелегкі умови, готові до подальшої праці. Адже росіян на Чернігівщині бачити не хочуть. Поруч не прилітало, було чутно і свист, і все на світі, але все воно дає і на психіку, і трохи. Треба робити, як-не-як. Вони нам тут не потрібні, ці окупанти. Анатолій Журавльов, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».